Волонтери зі Львівщини прибули у зону АТО. Тут вони встановлюють додаткову броню на БТРи української армії. Що ви тут робили? Відшивали БТРи. А то чому вирішили приїхати власне сюди? Працівники приїхали сюди централізовано колективом заводу. Машини удосконалюють за рахунок підприємства. Втім, допомагають і інші. Приміром, постачальники матеріалу роблять чималі знижки, розповідає директор заводу. Сказали нам, що це дуже важливо, ну, скажімо так, дефіцитна річ. Ми в качестві волонтерської допомоги оказуємо такі, робимо такі речі. Здесь принцип крайней простой, то есть когда аккумулятивный заряд попадает в броню, он ее, соответственно, пробивает принципом, так сказать, направленного взрыва. Это понятно. Да, вот эта штука делает так, что заряд взрывается до соприкосновения с основной броней машины. Все, все очень просто. Проект з оснащення бойових машин поки що пілотний. Креслення для захисних екранів працівники заводу запозичили у іншої волонтерської організації. Далі збираються їх допрацьовувати та модернізувати більше техніки для української армії.